Усім, друзі, доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні в нас 25 червня 2023 року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому новичковому відео хочу показати, які сорти на цей період вже починають достигати. Ось перед нами ранньосередній сорт абрикосу під назвою Фуего. Ось так виглядає, така загрузка в цьому році. Він зараз ще зеленуватий, вважаю, що десь через 3-5 днів його вже можна буде збирати. Має дуже фантастичний вигляд. Насичено червоний, рум'янець, абрикос середнього розміру, рубіста, як на мене, трохи крупніша. Забарвлення дуже класне. Було в цьому році по доношення два сигнальних плода тотему. Я приїхав позавчора в сад, то вони вже дозріли. Вона раніше, ніж Фуего, і так само раніше, ніж сорт абрикосу рубіста. То їх вже мурахи, можна сказати, з'їли на землі. Я так попробував, дуже смачний, солодкий сорт, провірений по тотему. В слідуючому році вже покажу відео, бо в цьому не було можливості зняти. Так, зараз покажу ще один сорт абрикосу, який ось-ось уже буде зрілий. Так, друзі, ось на 25 червня вже почина достигати сорт абрикосу Нінфа. Сорт дуже врожайний, була не дуже сприятлива погода для опилення, ішли дощі, було дуже холодно, але він дуже класно запилився. Вже ось бачите, навіть починає ламати гілки. Я й проводив нормування, але не дуже сильно. Треба було сильніше. Думаю, що десь через 2-4 дні він вже повністю достигне. Треба буде проводити збір врожаю. Зараз з другої сторони покажу, яка загрузка. Ось отак це абрикос. Гарно грузиться врожаєм. Опилення проходить дуже гарно. Ось, він ще трохи зеленуватий. Кому цікаво, як виростити абрикоси, чим їх обробляти, щоб був кожен рік гарний врожай, я залишу в описі під відео ссылку, чим я проводив в цьому році обробки від такого захворювання, як моніліоз. Бо це захворювання дуже-дуже лютує і не дає садівникам виростити цю культуру. Ось, давайте попробуємо. Він тримається слабенько, але він ще, як на мене, напевно, зеленуватий. Так, думаю, зеленуватий. Соковитий, бачите, кістка відділяється, але ще трохи він не добрав цукру. Сьогодні ночі пройшов дощ, все мокро. Це не є добре, бо коли дощі, абрикос не такий солодкий. Що персик, що абрикос, вони не полюбляють дощі, коли дозрівають. А ось, друзі, який вигляд має абрикос під назвою Пінкот. Дуже врожайний сорт, загрузка шикарна, має чудовий розмір на таку загрузку і так само дуже гарний смак. Я цей абрикос рекомендую кожному в садок, хто хоче стабільний, врожайний, смачний сорт. Він ще теж зелений, вважаю, десь через, мабуть, днів 7-8 він вже теж буде стиглий. Це в нас Пінкот. Ось, друзі, перед нами сорт абрикосу рубіста. Такий вигляд має на 25 червня. Сорт дуже врожайний, товарний, смачний. Але він трохи ще зеленуватий. Він тільки почина набирати свій червоний рум'янець. Вважаю, десь через днів 10 він вже буде повністю стиглий. Це незамінний сорт для базару і для ринку. Товарність гарна, смак дуже добрий. Цей абрикос рекомендую кожному в садок. Він зразу йде після сорту Фуего. Фуего трохи раніше. Перший, я так розумію, достигає тотем. В моїх умовах. Після тотема Фуего, а потім вже рубіста. А ось, друзі, ось такий вигляд має абрикос під назвою NGA-19. Дуже великі такі шари висять.
Цей абрикос дуже крупноплідний. Його треба нормувати, щоб отримати плоди десь по 150-200 грамів. Бо якщо буде уліплений, ну десь буде розмір до 100. Він ще повністю зелений. Ось так виглядає на 25 червня. Сорт теж смачний. Ось сорт абрикосу середнього терміну дозрівання під назвою Медіабель. Має ось отакий вигляд. Він ще повністю дубовий, зелений. Йому ще, напевно, тижні, ну, два, можливо, трохи більше. Все від погоди. Якщо буде жара, то буде скоріше. Якщо будуть дощі та прохолодно, то буде довше висіти. Ось, друзі, перед нами сорт абрикосу середньорання терміну дозрівання під назвою Світрет. Має ось такий вигляд. Абрикос товарний, гарно опилюється, добре переносить дощову погоду і холодну при цвітінні. Ясне діло, що потребує і цей сорт, і всі інші обробки від моніліозу. Але якщо проводити вчасно обробки, то абрикос гарно запилюється навіть при неблагоприятних умовах. Так, а ось на 25 червня абрикос сорту Примая має ось такий вигляд. На сонці плоди окрашені вже, а в кроні під листям ще зелені. Це дуже смачний абрикос, має дуже класний присмак і аромат. Врожайність, в принципі, непогана. Але все під листям. Ось так. Я зніму за кожен сорт окремо. І так само зніму зрівняння сортів на своєму каналі. І більш детальніше розповім про всі ці сорти. Що, друзі, хочу вам сказати. По-любому, щоб виростити абрикос, потрібні обробки ранньою весною від такого захворювання, як моніліоз. Якщо не буде обробок, ну, в принципі, можна насаджати цю культуру, бо ніякого смислу в цьому немає. Це в мене молодий сад, це третій рік абрикосовий, вже має перші сигнальні плоди. Це маточно-черенковий сад. В мене в основному для черенків, для живців. І має вже сигнальні плоди. Вже в слідчому році буде повний врожай на цій ділянці, на всіх абрикосах. Всім дякую за увагу. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки. В описі під відео дивіться, чим я проводив обробку, щоб отримати цьогорічний врожай по абрикосі. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.